первый раз в Цюрихе. Дождь. Мама, можно напортить мне видеосвязь? А чё не дает, він парує? Ого, це по нашим, шо? Це по нашу косточку. Та не дає, дає воно все, воно, він кайфує від того. Темрява. Україночка. Мама, хватить, я сказала, не псуй мені відео. Це всі твої кадри, що ти в кадрі. Ого, це що було за молнія? З якого боку?